Стерти наслідки війни. Американські пластичні та реконструктивні хірурги за тиждень прооперували 35 пацієнтів з понівеченими обличчями. До того вони оперували жертв бойових дій в Ірані, Іраці, країнах Африки та Далекого Сходу, у Хорватії. В обласній лікарні Прикарпаття хірурги провели надзвичайно рідкісні і складні операції, за якими спостерігала сотня українських медиків. Після навчання вони зможуть впроваджувати ці технології в Україні. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич спостерігала за операціями, що тривали в режимі нон-стоп упродовж тижня. Ці обличчя понівечені війною. Я подумав спочатку, що це вже кінець. Осколок порвав мені щоку. У мене був повністю розбитий череп. У мене нема нижньої челюсті. Військові та цивільні, жінки та чоловіки, молоді та літні українці. Тут беруться повернути їм обличчя. Це обласна клінічна лікарня Івано-Франківська. В коридорах шалений рух. Сюди приїхав десант американських медиків. Команда з отоларингологів, пластичних та реконструктивних хірургів, нейрохірургів разом з українськими лікарями починають місію «Фейс-ту-фейс» – обличчям до обличчя. Ми отримали просто неймовірну кількість заявок. На жаль, ми змогли відібрати тільки 35. 35 пацієнтів з надзвичайно складними травмами зі всієї України. Данило військовий на позиціях перед Черніговим потрапив у потужний кількагодинний артобстріл. Тут різко все запалало. Я подумав спочатку, що це вже кінець, але палало десь секунд 7-8, я якось встиг впасти. Так Данило виглядав до війни. Зараз про свою зовнішність тільки шуткує. Корпорація монстрів. Гумор допомагав мені постійно. Такий трошки, може, чорний гумор, але куди без гумору. За цим гумором ховаються справжні муки. У Данила немає повік, його очі не закриваються. Розумієте, мені найбільше дошкуляють очі. Вони не закриваються, пересихають, і я не можу нормально спати. Ми сформуємо вам верхні повіки. Над очима ми зробимо розрізи, вставимо шматочки вашої власної шкіри. Таким чином ми зможемо відновити функцію повік, і очі будуть закриватися. В першу чергу йому повернуть функціональність, а вже згодом прибиратимуть сліди від опіків. Все буде добре. Дякую вам за вашу сміливість. Ми зробимо все, що в наших силах. Лікарі Американської академії пластичної та реконструктивної хірургії вражені спротивом українців російській навалі. Вони хочуть допомогти там, де українська медицина безсила. Це в мене мінно-вибухова травма. На подвір'я Тетяни Пшеничної під Ізюмом одночасно прилетіло 8 мін. Ось що залишилося від її вулиці. Пані Тетяна каже, вона вибиралася з м'ясорубки. Кожен сантиметр її тіла був посічений осколками. Осколок порвав мені щоку. У мене осколки були не тільки тут, у мене і руки, і голова, і спина, все було, все в осколках. Жити з понівеченим обличчям нестерпно. Не закривається рот, немає губ. Її довго годували зі шприца. В Україні не знайшлося нікого, хто б взявся допомогти. Відновлять губи вони не змогли. Отоларинголог доктор Маскателло та пластичний хірург доктор Абрахам переконують пані Тетяну. З її обличчя можна стерти наслідки війни, але треба багато часу і не одна операція. Ми зробимо, як я сказала, верхню губу, нижню губу. Після того, як воно заживе, ми зможемо поговорити про імпланти. У цьому сенс нашої місії. Ми будемо показувати цю технологію українським колегам. Я абсолютно впевнений, вони опанують такий вид операцій і зможуть проводити їх в Україні. Всі ці операції транслюються з детальним описом кожного кроку. Аби це змогли побачити українські лікарі. Безпосередньо сотня медиків приїхало в обласну лікарню Івано-Франківська. Перед операційними розгортається медичний хаб. Всі ці величезні кейси привезли з собою лікарі з Нью-Йорка. Ціна вантажу – $100 000. Нас 15 людей, і кожен взяв по один-два чемодани додатково до своїх речей. Це все нитки потрібні, це все розхідні матеріали, це все інструменти. Люди були готові донатити і гроші, і всі потрібні матеріали тільки тому, що вони почули, що це Україна. Тим часом в операційній кипить робота. Лікарі з цієї місії працювали в багатьох країнах саме після військових конфліктів, тому вони дуже добре знайомі з специфікою мінно-вибухових травм. Нині за операційним столом мультидисциплінарна команда разом з українськими хірургами для пацієнта вирішується одразу кілька проблем. Саме цієї операції українські лікарі чекали, затамувавши подих. На операційному столі Поліна Червакова. Як вона вижила, сучасна медицина пояснити не може. Це Бога треба спитати, як я вижила.
Я сама не знаю, як я вижила. Її разом з сином розстрілювали, як в тирі, російські снайпери. Це було на околицях Бучі, коли намагалися потрапити додому. Вони ховалися, поруч свистіли кулі. В нас почали стріляти снайпера. Ось перший мені в челюсть. І мені челюсть всю розвернуло. Туди зайшла і сюди вийшла. Друге поранення в плече. Вона втратила свідомість на 10 годин, опритомніла о першій ночі посеред вулиці. Її сина вже поруч не було. Вже півроку його немає ні серед мертвих, ні серед живих. Поліна була повністю дезорієнтована. Вона зайшла в ліс, заблукала, йшла добу за добою, бачила колони російської техніки і так 4 дні і 4 ночі лісом. 20 минут сижу, 10 минут іду. З лісу вона вийшла до дач і вперше знайшла воду. У собаки в мисочці була водичка. Я собі одлила, знайшла там якийсь стаканчик. І оце там потрошки пила. Вся у крові, з простреленою щелепою і плечем, Поліна дісталася до свого дому у Бучі, яка вже була повністю окупована. На її очах помирали друзі. Моя кума мертва. Її вбили. У мене подружка, її знасилували. Поіздівались. Її дочка не могла навіть узнати. Дуже моїх знайомих, дуже багато пострадало. Місяць без медичної допомоги в окупації. Її обличчя гнило. Вона безліч разів прощалася з життям. Досі не може їсти і страждає від болю. У мене нема нижньої челюсті. Поки я була в окупації, вона згнила. Ось так це виглядає на знімках. Це надзвичайно рідкісне і складне втручання. З ноги беруть частинку кістки разом з судиною, і цей шматочок пересаджують у щелепу. Операція триває 12 годин. Якщо немає можливості пересаджувати фрагменти своїх кісток, сучасні технології дозволяють друкувати імпланти. Для Віталія, наприклад, частину черепа надрукували на 3D-принтері. У мене був повністю розбитий череп. У мене немає брови, фактично. Це потягнуло шкіру, потягнуло око. Віталій під час розвідки підірвався на міні. Від авто залишився тільки каркас. На місці його врятувала американська волонтерка-медикиня Алексіс Анціла, а нині це його 10-та операція. Наталя Комашко каже, такі як Віталій стали першопрохідцями. Українські лікарі асистували американським колегам і вчилися, аби ці найсучасніші реконструктивні операції могли виконуватися в Україні. Вони по КТ пацієнта, вони чітко друкують кісткові дефекти, які не вистачають пацієнтам. Для нас такі операції вперше. Доктор Абрахам в операційній мені пояснює, надруковані імпланти до найдрібніших особливостей повторюють контури втраченої кістки. Коли ми ставимо такий імплант на своє місце, це одночасно і функціональне втручання, і косметичне. Після операції підтягнеться око, воно буде нормально закриватися і виглядати. В 3 операційних лікарі працюють нон-стоп. 35 операцій за 5 днів. Те, що ці втручання проходять не за кордоном, тішаться наші медики. Поранені українці отримали найсучаснішу допомогу, а вони досвід. Через півроку ця команда американських хірургів повернеться, тому що місія не закінчена, поки не стерті усі наслідки війни, а на обличчях українців не засяють красиві посмішки. Нині результати проміжні. У Віталія відновилася симетрія обличчя, у Данила тепер закриваються очі. Пані Тетяні вирівняли рот, а Поліна з Бучі прислала нам ось ці фото. Через півроку невідомості прийшов лист зі штампом «Служба військовополонених від сина». Він утримується в Росії, де сама родина не знає, але нарешті знає, що він живий. Очень вас люблю. За мене не переживайте. Заботьтесь о собі. Американські лікарі приголомшені тим, що доводиться нині переживати українцям, але вони дякують їм за жагу до перемоги. Українці, ви неймовірні. До зустрічі. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.